Так, це знову автоматизація штатки. Нагадую, як робити не потрібно. Розглянемо альтернативу попереднім двом формулам, а саме індекс плюс match. У клітинці, яку потрібно автоматизувати, вводимо індекс. В дужках вводимо посилання на той стовпчик, звідки будуть братися дані. Завдяки тому, що ми у попередньому відео перетворили базу з діапазону на таблицю, тепер можемо вводити лише назви, а не скакати по аркушах. Вводимо match. Це та частина, по якій буде відбуватися пошук. Вводимо клітинку ідентифікатор. Закріплюємо стовпчик, щоб не з'їжджало, якщо буде протягування формули вбік. Вводимо стовпець з ідентифікаторами в базі. І 0 для точного пошуку. Не забуваємо закривати всі дужки, але якщо забудете, блядський Excel нагадає. Протягуємо формулу. Одна клітинка з піп у нас не заповнена, тому вибило помилку. Обираємо людину з випадного списку. Як цю хуйню зробити, дивіться у попередньому відео. Щоб скопіювати формулу в інші стовпці, копіюємо комірку з формулою. Правою кнопкою миші натискаємо на комірку, куди будемо вставляти, і серед опцій вставлення обираємо формули. Далі просто змінюємо назву стовпця, з якого будуть витягуватись дані. Скінчилось кохання, скінчилося все, заглядає сонце у вікна осель.